що важливо є на цьому сайті. В першу чергу він спрощений в користуванні для всіх мешканців міста Івано-Франківська, в тому числі для всіх, хто бажає там почерпнути інформацію. Це раз. Друге, він має систему пошуку, де ви можете задати собі те, що вас цікавить. Як знайти депутата, як знайти проект рішення, як знайти рішення. Третє, він передбачає так само максимально більшу наповнюваність про депутата. Тобто, крім того, переліку ради є ще на кожного депутата адреса, де він обирався, раз, є його електронна пошта, є коротка біографія, хто він, яка в нього освіта, і є де його приймальня і де приймальня партії, бо ви знаєте, всі все одно висуванці партійні є депутати, вони не самовисуванці. Є так само окрема інформація повністю, з чого складається склад міської ради, яка фракція, яка кількість депутатів, хто куди належить. Потім ще по кожному депутату буде прикріплений PDF-файл про його звіт за кожен рік діяльності.